Веснянки, гаївки, естафети, цікаві конкурси. Про великодні розваги, що у Бродах при церкві Воздвиження Чесного Христа, дивіться у сюжеті. Святкували дуже величне таке свято, Великдень, так? Найвеличніше в нашому релігійному році. Ми раді вас вітати. І сьогодні ми хочемо відзначити таку традицію нашу давню – ведення гаївок. Це такі весняні пісні, але гаївки якраз ми співаємо саме в пасхальний тиждень, великодний тиждень. Тому прошу, долучаємося. Христос воскрес! Пташки співають в полі, в лісі, де білі хмарки розпливлися. Христос воскрес! Христос воскрес! Великдень на землі, багато радості і пісень, приніс нам янгу на колі, веснянку діти ховодять. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє з небес. Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце плотно небес, і крашенку як усмішку підносить. Христос воскрес! Сміється сонечко з небес, прозора річечка ливіє, Христос воскрес! І дзвони засріблилися завзяті, і ніби покотились між людьми, Христос воскрес! В нашій місті на горбочку, в нашій місті на горбочку, стоїть церква на гойдочку. Столи не іначе квіти, подяк не іначе квіти, сидять старші, ходять діти, ходять хлопці і дівчата, ходять хлопці і дівчата, українські соколята. Молодці! Сьогодні ми брали участь в різних конкурсах, їли Пасху та навіть запивали її. Мені дуже сподобалось, хотіла б ще попасти на такі свята. Thank you.
водили хороводи, танцювали, співали, та й, в принципі, дуже гарно провели час. Христос Воскрес! Вітаємо усіх, усю молодь, усіх жителів нашого міста зі світлим святом Великодня. Бажаємо всім миру, душевного спокою, любові, чим швидшої перемоги. І хочемо сказати, що ми кожного року заздалегідь готуємо ці святкування гаївок, веснянок на подвір'ї нашого храму. І саме ми, простір дружній до дітей, Карітас Броди, влаштовуємо вже другий рік поспіль у зв'язку із, на жаль, із важкою ситуацією країни, із дітками ВПО, також із нашими місцевими дітками, цей захід, де ми з дітками водимо гаївки, розважаємося, змагаємося, а також кожна дитинка має можливість привітати своїх рідних, своїх близьких із цим святом. Христос!